Життя трирічного Ярослава – суцільний біль. Хлопчик буквально не може існувати без знеболювального. Він як хоче вже їх, вони вже починають його десь ламати. Тому він вже тоді так плаче, що дати, що є. Це таке враження, як ломка. Участилися болі. Наприклад, раніше він приймав там препарації 4 рази, 5, а зараз взагалі через кожні 2 години в нас ножка болить все більше і більше. Ми в відчаї не знаємо просто, що робити. Коли біль ненадовго відступає, хлопчик знову стає звичайною трирічною дитиною. Грається з іграшками, цікавиться усім новим, сміється і не боїться людей у білих халатах. За своїх неповних 3 роки дитина майже щомісяця у лікарні. В 9 місяців малому поставили рідкісний діагноз – нейрофіброматоз. Зазвичай недуг вражає шкіру і окрім косметичних дефектів ніяких наслідків немає. Однак у Ярослава хвороба вразила кісткову систему. В хлопчика почав формуватися на нозі несправжній суглоб. На рентгенівському знімку добре видно, дитина фактично ходить із зламаною кінцівкою. Звідси і напади сильного болю. Оця хвороба, вона пов'язана з тим, що це кидають на нервових закінченнях нейрофіброми. Оця хвороба пов'язана, що те, як опухолі, ну вони рахуються доброкачественні. Ну це дуже в рідких випадках воно прогресує, ну є такі випадки, що воно переходить до злокачественного. І оце вже, оця кісточка, вона вже розламалась на двоє, вона получається, зараз вона, вони говорять про те, що вона є повздовжня, і оця кістка їде сюди, воно получається вже в шкіру, йому починає впиратися. Хлопчика дивилися спеціалісти з усієї України, однак допомогти так нічим і не змогли. Тим часом в Італії успішно лікують таких діток. Ярослава вже чекають у Римі у клініці від Ватикану. Ціна питання – 6 тисяч євро. Сума для родини непосильна. За роки скитання лікарнями України родина витратила усі заощадження. Ми звернулися в таку ж МООС, але, на жаль, Україна яка не може оплатити, тому що Україні не передбачено в законі. Тому ми звертаємося до людей, віримо, що люди підуть нам на зустріч, що допоможуть нам врятувати сина, допоможуть, щоб він був здоровий, щоб він просто мав щасливе дитинство, щоб не бачити ці болі, тому що ми не в силах йому допомогти. Гроші можна перерахувати на реквізити, які ви бачите на екрані. Якщо кожен пожертвує хоча б 10 гривень, маленький Ярослав Бобик з Городоцького району матиме шанс на здорове повноцінне життя. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник, Городоцький район для інформаційного випуску.